У Кропивницькому згорів приватний житловий будинок, де мешкала багатодітна родина. Внаслідок пожежі загинула 5-річна дівчинка і старшу сестру. З опіками медики доправили до дитячої лікарні. Матір та двоє інших дітей не постраждали. За інформацією рятувальників, в помешканні спалахнули домашні речі. Потім вогонь перекинувся на дах. Пожежу вогнеборці ліквідували впродовж 2 годин. До гасіння цієї пожежі було залучено 18 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький. Причину пожежі і обставини загибелі дитини наразі встановлюють фахівці.